ранку. Більше ніж 150 гімнасток стали учасницями другого всеукраїнського турніру з художньої гімнастики «Квітка України». Він проходив у залі факультету фізичного виховання. Турнір торік започаткувала вихованка Кропивницької спортшколи «Зірочка» Катерина Квітка. З 2007 по 2009 роки гімнастка була у складі національної збірної, вигравала золото чемпіонату України. Сьогодні проживає у Києві. Згадує, раніше у залі факультету фізичного виховання були інші умови для тренувань. Зал помінялося взагалі колосально. Навіть 10 років тому тут не було ні ковра, ні цієї перегородки, штори, не було нічого. Був просто дерев'яний пол, навіть не такий ламінат, як тут зараз. Було дуже безумно холодно. Сьогодні, говорить, зал факультету фізичного виховання – один із кращих в країні. Цьогоріч на турнірі тут виступали гімнастки із 7 міст України. Приємно, що такі команди, як місто Києва, місто Одеси, місто Дніпропетровська, Павлограду, вони дійсно звернули увагу на те, що ці змагання настільки компетентно дають можливість гімнасткам проявити себе, а судді дійсно безпристрасно оцінили. Змагання провели у 10 вікових групах – від юнацького розряду до майстрів спорту України. У змаганнях серед майстрів спорту перемогла студентка факультету фізичного виховання Анастасія Волошина. Серед кандидатів у майстри спорту України перше місце посіла гімнастка з 3-ї спортивної школи Кропивницького Анна Нестеренко. Всього на турнірі розіграли 18 комплектів нагород. Наші гімнастки гарно виступили, багато перших місць, других місць. І саме основне, що і гості задоволені теж призовими місцями. Наступного року турнір «Квітка України» знову прийматиме зал факультету фізичного виховання. Кожен рік, ми на цей рік теж плануємо. А потім, коли-небудь, може бути, перенесемо цей турнір в Київ, в палац спорту. Це моя мечта. Після завершення турніру дівчата розпочали підготовку до чемпіонату України. Він розпочнеться 19 квітня у Чернівцях. Перемогли на класі. У 26-му турі прем'єр-ліги Олександрія вдома приймала Кам'янську «Сталь». Перший небезпечний момент у матчі створили гості. На 10-й хвилині голкіпер Олександрії Юрій Паньків врятував свою команду від голу після удару з близької відстані Данила Книша. Хлопці дуже прагнули цієї перемоги, тому що, самі розумієте, грати нічийний результат, 4 матчі поспіль – це важко психологічно. І видно було з початку матчу, що хлопці нервували, особливо перші 10 хвилин. Але потім повністю взяли гру під свій контроль. На 14-й хвилині гравець Олександрії Євген Протасов після проходу правим флангом ударом між ніг воротарю «Сталі» відкриває рахунок у матчі 1-0. Господарі не зупиняються. І на 24-й хвилині Євген Протасов міг оформити дубль, пробиваючи з кута воротарського майданчика. А на 36-й хвилині захисник гостей порушив правила проти Віталія Пономаря, і Василь Грицюк ударом у верхній кут чітко реалізував пенальті 2-0. Після перерви ситуація на полі не змінилася. Олександрійська команда атакувала, Кам'янська захищалася. Фінальний свисток зафіксував першу за останні 5 матчів перемогу Олександрії 2-0. Когда мы получили гол, порастроились некоторые игроки, не получалось это выходе из сложной ситуации в наша игра. Получили второй гол, это закончила игра, потому что Александрия команда хорошая, опытные игроки, они умеют контролировать игру и удерживать победы. Зіграли так, як було сказано на установці, як ми ретельно готувалися до цього поєдинку, тобто виконували високий пресинг на половині поля суперника і створили чимало гольових моментів для того, щоб ще збільшити рахунок в другому таймі. Але реалізація, знов-таки, хотілося б більшого, але добре, що так все закінчилося, що ми перемогли впевнено. Я вважаю, що ми переграли суперника.
Після ігор 26-го туру Олександрія на 8-му місці. Наступний поєдинок олександрійці зіграють у неділю у столиці проти Донецького Олімпіка. А в останньому поєдинку 26-го туру прем'єр-ліги у Львові зустрічалися Карпати та Кропивницька Зірка. Перед матчем команди ділили між собою 8 та 9 місця. В активі суперників було по 23 очки. Перший тайм був за львів'янами. Карпати відкрили рахунок на 23-й хвилині. Після навісу з флангу загублений захисниками Зірки Олексій Гуцуляк ударом головою змусив капітулювати воротаря гостей. 1-0. Після перерви у другому таймі «Зірка» відігралася за 5 хвилин. Арно Гедж з правого флангу прострілив на Дмитра Білонога, який ударом у дотик відправив м'яч у сітку 1-1. Потім на перший план вийшов арбітр матчу Ігор Пасхал. На 54-й хвилині друге попередження отримав гравець Левів Іван Лобай, і господарі залишилися у меншості. Другу жовту картку арбітр показав і захиснику «Зірки» Арману Оганесяну. Когда обычная борьба идет, головой об голову сталкиваются люди, ничейный мяч, идет борьба. Ну какая желтая карточка может быть? Не локтем, рука не была выставлена. Какая вторая желтая карточка? Человек ломает полностью игру. То есть это решение для меня, ну, непонятно лично. У рівних складах Карпати забили вдруге на 65-й хвилині після удару Сергія Мякушка. На 74-й хвилині «Зірка» залишилася в 9-х. За друге попередження з поля пішов Іван Цюпа. У меншості кропивничанам не вдалося відігратись. Поразка 2-1. Карпати перемагають і виходять на 8-ме місце. «Зірка» опускається на 9-те. Ми грали сьогодні з прямим нашим конкурентом, скажімо, по таблиці, по турнірній таблиці. І, звісно, ми, наші плани не входили в пораження сьогоднішнє. І ще раз говорю, ход ігри диктував нам свої шанси по цій грі. И как дальше мы будем двигаться, мы готовимся от игры к игре, мы не смотрим, как-то там не разделяем эти игры на важно, не важно, не все важно. Сейчас мы в такой зоне и такая плотность таблицы по очкам, что нам не до каких-то там экономии силы или там наоборот по-новому настраиваться. Сегодня я считаю, что команда подошла к игре эмоционально, функционально и во всех психологических, во всех аспектах хорошо. То есть мы готовы были к борьбе, мы ее не проиграли, мы были агрессивны на поле, в единоборствах агрессивны. Но опять же, некоторые моменты нужно поправлять, и мы над этим работаем, еще раз говорю. Если бы все было так хорошо, наверное, мы занимали бы другую строчку турнира. У наступному турі цієї неділі «Зірка» вдома зустрічається зі ще одним конкурентом за місце у прем'єр-лізі – одеським «Чорноморцем».